так, якщо почнуться ця катавасія, в нас не буде ні людей, ні на чому підвезти, ні крошки на чому підвезти, да, фрезера, нічого. Не буде грошей. Вообще не буде грошей, ми сядемо на міль, вообще на міль. А як зачем не буде грошей, значить електроенергія, саме перше. Нам треба за електроенергію платити, нам треба за все, за зарплати отримати. А так сім'ї остануться без зарплати, без нічого, зачем нам це ще? Це вже було. Ми приїхали таку великий такий кучу, бо це вам донесли. Нам треба спокійно, нам спокійно робоча обстановка треба, нам нічого більше не треба. Хай ставить нас у покої і все, ми будемо робити, і щоб ще ми працювали самі на себе і все. Нам не треба ніхто. Ми ні від кого нічого не требуємо, нічого не просимо, ні в кого нічого. Нам просто хай буде своє, все. Ми на свої кошти можемо прожити. Так, ми можемо на свої дінді. Міністерство нам не дало ні копійки. Це ще благодаря тому робочим, що зберуть усе, що завод працює. Ну так вже ж нам надає. Так нам надає, скільки ж можемо. Із 5 державних торфозаводів Чернігівщини, які колись ефективно вели свою діяльність, вижили, як це не прикро визнавати, лише 2. Смолинський торфобрикетний завод, який знаходиться у селі Смолин неподалік Чернігова, та Ірвантівський торфозавод, що у селищі міського типу Коти Семенівського району. Ці 2 структури підпорядковані державному підприємству «Чернігівторф». За останній період підприємство хочуть прибрати до приватних рук особи, які так чи інакше мають ланцюжки, які ведуть до кримінально-корупційних щупалець. До того ж, працівники підприємства впевнені, що нове керівництво, яке ось-ось можуть призначити, зацікавлене в одному – довести до банкрутства, а потім реалізувати все, що там є, як металобрухт. Колективи 2 підприємств – Смолинського та Ірвантівського – категорично проти призначення нового керівника Чернігівторфу і вважають таке рішення профільного міністерства неправильним, хоча б тому, що таке призначення без згоди самого колективу є неможливим, оскільки у статуті підприємств це чітко зазначено. А тому 7 листопада делеговані представники від 2 підприємств влаштували пікет біля адміністративного приміщення державне підприємство «Чернігівторф» з відповідною вимогою. Люди хочуть працювати і не бажають, аби їхні підприємства з призначенням нового керівника без їхньої згоди у подальшому припинили свою діяльність. Адже у цьому разі працівники не лише втратять свою роботу, а й, звісно, припиниться виробництво продукції, яку так чекають у закладах освіти і інших бюджетних установах, і не лише у сільській місцевості. Бо сьогодні багато підприємств у містах вже переходять на альтернативне паливо, яким може бути якраз торф і брикет, замість газу, який вже досягає захмарних цін. Трудові колективи торф'яних підприємств запитують, кому вигідно знищувати таку важливу для багатьох господарств галузь, як добування торфу. 6 апреля ми проводили таку акцію возле Міністерства вугільної промисловості. І нас приймав лично на салі Ігор Степанович. І він нам пообіцяв, як міністр пообіцяв. Он и директор концерна «Укрторг» Азерчук, что без согласия коллектива на ДП «Чернігівторф» больше не будет назначен ни один человек. То есть нас обманул и директор концерна «Укрторг» Азерчук, и министр Насал. В очередной раз нас обманули. Поэтому эта акция предупредительная. Заводы сейчас работают. Но если остановятся эти 2 последние завода, это в первую очередь будет нести ответственность за это не только Министерство угольной промышленности, но и областная рада и областные депутаты, которые должны нас поддержать, должны, для того, чтобы эти заводы работали. Люди работают в сменах, мы не останавливаем производство. Значит, 29 числа нам назначен очередной 23-й директор ДП «Чернігівторф». 23-й. И мы просто хотим сейчас, чтобы об этом узнала не только Черниговская область, что всех этих директоров и очередного этого директора назначает Азерчук Андрей Николаевич, директор концерна «Укрторф». Это тот человек, который в 15 году назначал бандитов, которые сколько год не давали заводу работать. В 2015 году также представил директора с Луганска, который хотел развалить это предприятие. Это депутат областного совета
Житомира, он генеральный директор Укрторфа, он же развалил заводы в Житомирской области, в Тернопольской области. Сейчас дошла очередь до Черниговской области. Из 24 заводов, которые были на Украине, или 26, я точно не буду врать, осталось всего 5. Ну и эти два завода, которые сейчас находятся в Черниговской области, их хотят развалить, потому что невыгодно, чтобы мы делали брикет для сельских школ. И это, чтобы сюда поставляли уголь. Ну не уголь, даже а отвал. В том году газета «Черниговщина» писала, что Бобровице привезли отвал и школа вымерзла. Вот так же хотят сделать сейчас на Черниговщине. Сегодня же мы собрались, у нас собралось немного сегодня людей. Почему? Потому что в основном все люди работают в сменах. И Смоленский, и Ирванцевский торфабрикет, и вон Ирванцевский торфабрикетный завод. Два завода в Черниговской области. Мы делаем топливо для сельских школ, библиотек, селерат, медицинских учреждений. Если эти два завода закроются, просто сельские школы и все, что находятся в селе, все бюджетные установки, они просто вымерзнут. Из числа предприемства, но не якогось Лерка Киевского. Я пришла сегодня на эту акцию в этой же футболке, в которой я была в 2015 году. Просто мы когда-то в этом победили, я хочу еще раз победить. Я хочу отстоять державное предприятие. Благодаря нашему коллективу, я думаю, у нас это получится, благодаря народу Чернигова. За эти 5 лет, 4, 15-й год, 18-й, за 3 года, да, мы, завод показал очень хорошие показатели. Мы достигли уборки сырья, 30 тысяч тонн сырья, убрали сырья. Это было последний раз 15 лет назад. У нас было 40 человек народа рабочих, сейчас у нас 87 человек. Платится зарплата, выплатились долги старых лет. И сейчас, в то время, когда только настроили работу завода, убрали много сырья, наладилась работа завода, собрали из ничего этот пресс, присылают нового директора, порушающий статут. Статут есть у нас Укрторфа, значит, в статуте порушение самое главное. Вот я показываю статут Укрторфа, где Озерчук порушился и статут. Значит, первое, это то, что у разе тимчасової відсутності керівника підприємства мають право назначати із числа керівного состава. Це в смислі із робітників, ну, Черніговторфа состава, зама або кого-то. Второе порушення – це в разі відсутності керівника підприємства. Його обов'язки виконує один із замів. Значить, у нас є зам директора. Наш директор Юрій Володимирович виконує обов'язки на лікарняному. У разі зміни керівника, саме перше, що міністерство не учло, це у разі зміни керівника підприємства забезпечує проведення аудиту. Для того, щоб призначити людину, якщо вони не спішили сюди зайти, і не, це не було так швидко, треба просто вбрати нашу торфяну галузь, вони б зробили аудит, обязаны були зробити, а потім назначити директора свыше. Хочу обратиться к депутатам областных, районных рад, ко всей Черниговской области и не только, потому что за брикетом к нам едут Днепропетровская область, садики, школы, медпункты, самые бедные слои населения отапливаются нашим брикетом. Я хочу всех людей обратить внимание на нашу отрасль. У нас у одного завода Черниговторфа лицензия, всех заводов 5, 4 завода, которые не получили лицензию, они работают до мая месяца, работы у них не будет, один завод, и потому на наш завод так идут, на наш Черниговторф такое давление, потому что у нас есть лицензии, есть очень большие, самые большие залежи по Украине торфа, и вот такая борьба идет за этот завод. Я попрошу донести до областной рады, до всех чиновников, которые, чтобы не назначали больше клерков с Киева. У нас есть люди черниговские, которые будут болеть за нашу область и за наши заводы. Я бы посоветовал, чтобы кто-нибудь из этих правителей приехал бы на торфобрикетный завод, на Ирванцевский или на Смоленский. Посмотрели, как, в первую очередь, в каких условиях работают люди. К сожалению, это адский труд в 21 веке. Два месяца назад на наш завод приехала группа молодых людей, которые представились работниками Минуглепрома, пришли с благими намерениями оказать помощь в развитии завода, в совершенствовании завода, в улучшении бытовых условий завода. Одним из пунктов это увеличение выпуска продукции, мощности завода. И у нас два месяца на нашем заводе сидел представитель
Минуглепрома, товарищ Хохлов, который, с моей точки зрения, довольно профессионально вникал в деятельность, в хозяйственную деятельность, в финансовую деятельность. Но когда я все-таки вот в течение этих двух месяцев пытался с ним найти общий язык, в каком смысле? Я пытался, чтобы он показал какие-нибудь хотя бы бумаги, которые уполномачивают его вести эту деятельность у нас на заводе. Созвонились мы с Валентиной Владимировной, она сказала, что такие же сами ребята два года назад сидели у них. И когда я жестко поставил ему, говорю: Сергей Геннадьевич, пока вы не покажете мне ваше удостоверение, командировку, которая вас уполномачивает вести вот это расследование по заводу, никакой документации мы им не предоставим. Человек в этот же день собрался и уехал. Через неделю мне прислал смс-ку, что я нахожусь на больничном. То есть они ждут результат вот этой всей заварухи, которая творится вокруг ДП «Черниговтор». Хочу поблагодарить ребят С-14. Это спасибо им. Они в 2015 году нам помогли отстоять, потому что коллектив 40 человек, мы бы не отстояли этот завод. Правый сектор, кто там тогда был, я не помню, но сейчас именно ребята С-14, они нас поддерживают. Им большое спасибо, на самом деле, это люди справедливые. Дальше хочу сказать, такого коллектива, как у нас и на Ирванцево, наверное, нигде нету. Я хочу их поблагодарить как директор за то, что они отстаивают свои рабочие места и все остальное. На жаль, с 2015 року до нас не прислуховується ніхто. Ми їздили в Міністерство вугільної промисловості, там ніхто на нас звертав уваги. Писали листи президенту України, але як хотіли вони віджати цей завод, так по сей день на нього зазіхають. На сьогоднішній день завод працює на 100%, сплачує податки, заборгованості по заробітній платі немає. Враховуючи на тіньову політику газу, а вона росте не щодня, мабуть. Всі заклади соціальної сфери нашої громади переходять на тверде паливо. Якщо зараз своїми рішеннями, які приймаються одноосібно в лиці Озарчука, ми знаємо, яку мету вони мають, а це приватизація державного підприємства. Ви сьогодні бачите, що, на жаль, руками працівників, які мають відстоювати свої інтереси, робити такі акції, щоб зберегти свої робочі місця, це може бути тільки в нашій державі. Тому хочу подякувати в першу чергу працівникам. Якби не працівники, якби не колектив цей, то, мабуть, підприємство вже би було десь вже на металоприйомній базі. І подякувати керівникам, директору, начальнику цеха. І ми завжди їх підтримували на всі акції. Якщо щось прийдеться робити інше, я думаю, що будемо відстоювати інтерес нашого заводу. Працюю на заводі дуже багато років і являюсь головою профсоюзного комітету. Я дуже переживаю. Ми всі люди, які приїхали сюди, дуже переживаємо за наш завод. Ми хочемо, щоб він працював. Ми хочемо, щоб нас нарешті оставили у спокої. Колектив у нас дуже хороший. Хоч ми далеко від населених пунктів, далеко, ну, все рівно наш брикет дуже являється попитом в області Чернігівській і не тільки в області. Хочемо працювати, хочемо, щоб наші робочі місця залишилися, хочемо не стояти цей завод, не хочемо нікого пустити, не розкрасти його, не розграбити. Так що дуже надіємось на вашу підтримку. І щоб нам допомогли відстояти два заводи наші, Хмельницький, Ірванцево. Ми на це дуже сподіваємось. Я водитель цього автомобіля, розвожу брикет по всім організаціям, лікарням, по цим, по дитсадикам, по школам. І люди завжди благодарні, тому що я привожу їм брикет і дякую нам за його. Хотілося б ще додати від себе таке враження. Ми вже неділю зараз знаходимося на цьому заводі і всіх запрошую просто подивитися на цей завод. Як враження від людей, які розповідали, коли там перебували ці луганські бандити. Вони просто блокували завод. Вони не давали людям працювати, хоча і прес працював. Вони говорили людям, які приходили на свої робочі місця заробляти свою копійку. Вони говорили: «Ідіть по домам,
все. Якщо ви хочете щось робити, щипайте траву. Вони не давали випускати продукцію. Тобто вони свідомо блокували виробництво заводу. А навіщо вони його блокували? Блокували на те, щоб зробити його банкротом. І зараз я сумніваюся, що людина, яка приходить без профільної освіти, яка ніколи не працювала в цій тарганій галузі, і намагається стати директором обласної, не заводу, там, не просто там інженером, а зразу стати директором. І те, що приїздять якісь там молодики, рейдери розповідають, ну уявіть, ну що це таке? Це вже здається, як Америка в 20-х роках, коли заводчани саме відстоїли свої права від рейдерів, вже таки проходили історії людства. Тому, ну, хочу донести до всіх, до працівників поліції, СБУ, які зараз тут знаходяться, до всіх, що не допустити цю п'яту колону. Ви уявляєте, що зараз за підприємство, яке починає розвиватися, яке опалює, зберігає економічні кошти, яка розвивається, яке цього підприємства тримається майже вся громада, всі люди там працюють, і його блокують, його знищують. То що це може? Це без війни просто приносить збиток величезний. Це величезний удар по іміджу влади, по іміджу всіх силових структур, що вони допускають таке, що заходять якісь рейдери, намагаються розвалити все і намагаються проти волі селян, проти волі громади, проти волі працівників поставити свою людину, все, яка ні сном, ні духом, вона навіть не уявляє, що тут робиться. От імені нашого колективу, я знаю, що в четвер буде обласна сесія, обратитися до депутатам, обласним депутатам, щоб підняли цей вопрос, на сесії. Это одно. А второе, от Черниговской области у нас 26 депутатов в Верховной Раде. 26. Если эти 26 депутатов действительно болеют за нашу область, они должны сохранить наши два завода. Не поможет килограммы гречки, которые они выдают перед выборами. Лучше пусть защищает наш завод сейчас. Потому что я работаю тоже в смене и хочу, чтобы наш завод так и работал. И брикет так само делаем, и зарплату каждый месяц получаем. У нас хороший директор. И зачем сюда в объединение ставить тех людей, которые они вообще не понимают партнер по брикетному заводу? У нас свои так само черниговские могут встать и работать. Будь рейдерский захват, это не только черниговский брикетный завод. Смоленський брикетний завод. Це везде так виходить, що везде захватують. У нас в колективі, я думаю, ми в 15-му році відстояли це і доб'ємося цього. Поможуть нам телевідення, радіо, все, щоб це донесли до наших депутатів, до нашої Верховної Ради туди, до тих бандюкових, щоб нам допомогли все, щоб було добре.